У жителів підтопленого Хабаровська з'явилася надія. Рівень води у річці Амур вперше за багато тижнів почав знижуватися. Напередодні вода упала на 2 сантиметри. Водночас в іншому місті Комсомольськ на Амурі ситуація навпаки погіршується. Заміри показують майже 900 сантиметрів. І за прогнозами гідрологів, найближчим часом вода підніметься ще на 20-40 сантиметрів. Далекий схід Росії потерпає від повеней вже майже місяць.